Полудень в Україні. Час підсумувати події першої половини дня. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. Негода наробила лиха на заході країни. Через штормовий вітер, дощ і сніг знеструмлено майже 400 населених пунктів. Стихія зачепила й декілька центральних регіонів – Полтавщину, Київщину та Вінниччину. В Івано-Франківській області на 8-річного хлопчика впало дерево. У дитини важкі травми. У Чернівцях дерево понівечило машину, поранено чоловіка. Пориви вітру там сягали 40 метрів на секунду. А в Карпатах уже лютує зима. На Яблунецькому перевалі поламало дерева, частково заблокований рух транспорту. У Тячеві підтопило частину траси Мукачево-Івано-Франківськ. На гірських дорогах налипання мокрого снігу. Найближчим часом погода суттєво не зміниться, прогнозують. Дощ із мокрим снігом і сильний вітер. Закликаємо водіїв бути уважними, оскільки повітряна погода збережеться. І не ставте автомобілі під деревами, під рекламними щитами, оскільки пориви вітру можуть зірвати як гілки, вони можуть пошкодити ваш транспортний засіб. І нова хвиля негоди суне на Україну з Європи, кажуть синоптики. Внаслідок буревії Гервард там загинуло щонайменше 6 людей. 4 під поваленими деревами у Чехії та Польщі, і ще 2 потонули у Німеччині під час штормового припливу. У Гамбурзі затопили цілі райони, у воді сотні автівок. У Берліні рятувальники прибирають поламані дерева, там оголосили надзвичайний стан. Майже по всій країні зупинили рух поїздів. На півночі та сході перекрили автостради. І до подій на сході України. Сьогодні російські бойовики вели вогонь по Мар'їнці зі стрілецької зброї. Напередодні це була чи не найбільш гаряча точка зони АТО. Знову неспокійно в районі Авдіївської промзони. Під час обстрілу з гранатометів поранено одного бійця. Загалом за добу 15 обстрілів. Окупанти поновили атаки на Бахмутському напрямку поблизу Світлодарська і Луганського. Під ворожим вогнем вкотре опинилися житлові квартали. В Авдіївці зруйновано кілька будинків. Ні на день не вщухає стрілянина у Пісках поблизу Донецького аеропорту. Позиції військових та окупантів розділяють там сотні метрів. Репортаж з околиць окупованого Донецька далі. Це передові позиції на Авдіївському плацдармі, у безлюдному та розбитому селищі Піски. Поки ми тут працюємо, гримлять вибухи в районі промком. Противник поводиться агресивно і доволі активно, кажуть військові. Ініціатива їхня, вони постійно її нав'язують нам, іменно з крупнокаліберного пулемета. Простріли постійні, случаї, навіть якщо ми намагаємося щось іменно зробити в плані, ну, а дзеркалить, то вже вони підключають і тяжелі. Тобто і міномети, і беха. Лінія фронту тут досить ламана, прив'язана до ландшафту і будівель, які слугують природними укриттями і вогневими точками. Метра, може, 3-2 над головою пролітають тут, де ми зараз стоїмо. Може, до кілометра там. Тут вони до 600 метрів, до 400. Утім, буває, що диверсійні групи підходять і ближче. Нас ведуть до місця, куди бойовики підбираються, вистрілюють із гранатомета і відходять. Тут дистанція вогневого контакту буває менш ніж 100 метрів. От, от і от. От це все повністю. Ми зараз в даний момент знаходимося в радіусі пораження РПГ. Зараз в даний момент може в будь-якому місці прилетіти. Так що тут немає. То близько. А іноді хаотичні обстріли бойовиків перетворюються на планові атаки Пісків з важкого озброєння. Останнім часом вони почастішали. Бій був ізначально з крупнокаліберних пулеметів, вони почали по нас працювати, а потім, буквально спустя годину, вони почали застосовувати вже більш важку зброю, тобто міномети, 83, в основному так. Розриви, тобто всі десь далі, либо недоліт, тобто, ну, щоб точно бити, то вони ще не б'ють. Точно, щоб з кількістю сказати, я не можу, ну, приблизно більше 20. Під вогонь бойовиків потрапили й мирні жителі. Кілька вулиць Старої Авдіївки опинилися під вогнем гранатометів і мінометів. Осколками пошкодило дахи будинків. Обійшлося без жертв. Що-то над головою як тріснуть, як це саме, в общем, я жив во двор, в дом, а в домі там... І більше я не виходила. Звук був такий гудящий, тріск.
Інна Томіна, Руслан Сміщук, Вадим Ривун, Євген Малярчук. Новини телеканал Інтер. Пол Манафорт, який працював політтехнологом партії регіонів, відмивав гроші для Януковича і його оточення. ФБР виявило 13 підозрілих переказів на суму близько 3 мільйонів доларів, які 2012-2013 року здійснили офшорні компанії, пов'язані з Манафортом. Ці компанії, за даними федералів, переказували кошти без пояснення їхнього походження і призначення. Країни, в яких відбувалися грошові операції – Кіпр, Карибська держава, Сент-Вінсент і Гренадіни – сумно відомі як офшорні зони для відмивання грошей. Нагадаю, Пол Манафорт також центральна фігура розслідування про можливий зв'язок між президентською кампанією Трампа і Росією. Нещодавню хвилю кібератак, від яких постраждали понад 30 країн, влаштували хакери з Росії. Такого висновку дійшли журналісти шведського телеканалу SVT. Йдеться про понад 1,5 мільйона електронних листів у вигляді повідомлень від шведської телекомунікаційної компанії Telia і поштового оператора PostNord. Коли користувач відкривав лист і переходив за посиланням, комп'ютер блокувався, а за те, щоб його розблокувати, здирники вимагали викуп. Сума не надто велика – 400-600 євро, тож багато користувачів швидко її сплачували. Шведські журналісти отримали доступ до листування кіберзлочинців, що велося російською мовою. За їхніми даними, групою хакерів керували з Санкт-Петербурга. Сполучені Штати розпочинають глобальний грім. Про старт масштабних навчань ядерних сил йдеться на сайті стратегічного командування США. Влаштовують їх щороку, але зараз, на тлі загострення в районі Корейського півострова, до глобального грому особлива увага. Серед цьогорічних завдань – стратегічне стримування супротивника і протиракетна оборона. Військові також перевірять роботу систем завдання глобального удару, спостереження і розвідки. Близько 300 тисяч іспанців напередодні вийшли на вулиці Барселони на марш проти незалежності Каталонії. Люди зібралися коло будівлі уряду регіону і вимагали заарештувати головного сепаратиста, президента автономії Карлеса Пучдемона. Акція була мирною, проте кілька сутичок із поліцією все ж зафіксували. Нагадаю, парламент Каталонії 27 жовтня проголосував за незалежність регіону. У відповідь Сенат Іспанії скасував тамтешню автономію і ввів пряме управління.Ління вперше в історії країни. Позачергові вибори до нового парламенту призначили на 21 грудня. Шестеро людей постраждали в ДТП у Київській області. Сьогодні вранці у селі Лютіж Вишгородського району не розминулися дві маршрутки з пасажирами. Мікроавтобус «Мерседес» закрутило на слизькій дорозі і винесло на зустрічну смугу. У цей момент на повній швидкості в нього влетів автобус «Богдан». 5 пасажирів і водія «Богдана» доправили до лікарні. Водій «Мерседеса», як повідомив портал «Київ оперативний», з місця аварії втік. Зараз його розшукують. Поліклініка у приміщенні колишньої пральні – вдвічі більше ліжок у палатах і 7 кабінетів на 20 медиків. У таких умовах лікують дітей у Хмельницькій обласній дитячій лікарні. До того ж, там не вистачає профільних фахівців і маленьким пацієнтам надають лише терапевтичну допомогу. Чи будуть зміни і коли, дізнавалися наші кореспонденти. Колись тут була пральня, тепер поліклініка. Вона обслуговує дітей з усієї Хмельниччини. Семирічну Ангеліну привозять сюди щомісяця на консультацію до кардіохірурга. У дівчинки вроджена патологія серця. Вистояти довжелезну чергу у тісному задушливому коридорі, каже мама дитини, дуже тяжко. Годинами сидимо, чекаємо свої черги. Часом дуже не можемо навіть не дочекатися своєї черги. Вже мала не витримує. Піднімається тиск, починає голова боліти. Більшість пацієнтів чекає стоячи. Для стільців бракує місця. Ніде поставити й пеленальний столик. До того ж, у поліклініці немає гардероба та убиральні, а на 20 лікарів – лише 7 кабінетів. У кожному кабінеті приймають, ведуть прийом зовсім різні за фахом спеціалісти. 3 ендокринолог, педіатр, ортопед. Ці діти приходять на прийом з батьками, то ви представляєте, що на прийомі в одному кабінеті 10-12 квадратних метрів може бути 12-14. У стаціонарі теж тісно. Палати розраховані на 4 ліжка, та щоб розмістити усіх хворих, доставляють подекуди ще стільки ж. У нашій палаті 8 ліжок, 8 дітей, плюс 2 батьки. Ми часом лежимо із дітьми на одному ліжку. Ліжка прогинаються, багато дітей, скупчення народу в палатах, діти різні. Їм важко, одна дитина капризує, друга хоче вже спати.
Ніде у лікарні прилаштувати і нове медичне обладнання. Геть усе на купі в невеличкій кімнаті. У відділенні інтенсивної терапії лише 5 місць. Згідно норм, на кожну дитину необхідно вдвічі більше площі, ніж ми на сьогоднішній день маємо. Настільки діти отримують, ну, як терапевтичну допомогу, а хірургії, лор-відділення, травматології, лікування немовлят теж ми не можемо забезпечити. Звести нові корпуси обласної дитячої лікарні планували ще 15 років тому. Та далі балачок не пішло. Кілька років тому про лікарню у владних кабінетах знову заговорили. Навіть виготовили проєктну документацію та підготували майданчик під будівництво. І знову все лишилося на папері. Цього року обласні депутати забракували проєкт і замовили інший. Фінансування на документацію ми заклали. Так, що проект буде оплачено з експертизою без проблем. Ми оптимізували варіант проекту, і з двох корпусів ми робимо один корпус, де будуть розміщені абсолютно всі відділення профільні. Скільки потрібно грошей на новий корпус і хто фінансуватиме будівництво, відповіді немає. Утім, чиновники обіцяють, приміщення побудують уже за 3 роки. Катерина Сривкова, Ольга Сергієва, Тарас Тарасов. Новини телеканал «Інтер», Хмельницька область. І з початком сезону полювання новий виток конфлікту між мисливцями і зоозахисниками. Науковців серйозно непокоїть доля лосів. Кажуть, їхня популяція катастрофічно скорочується, тож тварин потрібно занести до червоної книги. Міністерство екології намагалося оголосити мораторій на відстрілювання. Однак мисливці, звісно, виступили проти. У ситуації розбиралася Магда Кривов'яз. Вам випала честь відкрити сезон полювання. Перед виїздом Олександр, директор мисливських угідь, проводить детальний інструктаж для мисливців. Опісля вони вирушають на позиції. Другою Олександр розповідає, сезон на копитних тварин цьогоріч почався пізніше, зокрема, через протести проти полювання на лосів. Між зоологами та мисливцями зав'язалася справжня війна. Одні вимагали запровадити мораторій на полювання на лосів або занести їх до червоної книги. Інші ж виступили проти. Занести його до червоної книжки ситуацію не змінить. Саме велика проблема – це браконьєрство. І для браконьєра, як такового, немає різниці. Це червонокнижна тварина. Він буде стріляти. Мисливці розійшлися по позиціях, і аби не злякати звіра, Олександр продовжує пошепки. Каже, нині недостатньо сувора відповідальність за незаконне вбивство лосів. Тож браконьєрів вона не лякає. Браконьєрство має тільки адміністративну відповідальність, а кримінальна наступає лише після 200 нанесення збитків, 200 тисяч. Це треба, щоб браконьєр 2,5 лося застрелив. З тим, що браконьєрство – суттєва проблема, погоджуються всі сторони конфлікту. Натомість науковці вважають за необхідне таки занести тварин до червоної книги. Санкції гораздо більш серйозні за убийство краснокнижного зверя, чем просто зверя, на которого не разрешена охота. Резонанс от убийства краснокнижного вида гораздо более мощный. Науковці кажуть, дискусія йде і про те, хто опікуватиметься тваринами. Мисливці запевняють, вони найбільш зацікавлені в примноженні популяції, адже чим більше тварин в угіддя, тим більше мисливців прийде до них. Відповідно, і дохід буде вищим. Таку позицію інша сторона конфлікту сприймає іронічно. Вони хочуть, щоб вони охраняли и эксплуатировали одновременно ресурсы лося. Это нонсенс. Почему? Во-первых, потому что они уже делают это 25 лет. Результат мы видим, он равен нулю. Аргумент, как на мене, такий абсурдний. Вони кажуть, що тільки мисливці оберігають лося, якщо не мисливці, то лось взагалі зникне. І хоча полювання на лося відкрили, ніхто досі не береться сказати, скільки цих тварин в Україні. Громадськість вважає лише 2000, цифра критична. Мисливці ж запевняють, за їхньою статистикою лосів утричі більше. Скільки ж їх насправді пропонують порахувати науковці, у Мінекології їх підтримують. Логіка, яка ввести мораторій, дослідити популяцію лося, а тоді вже приймати якісь виважені рішення. Мисливці розповідають, облік тварин щоразу проводять після сезону, тож пропонують зробити це разом. А науковці тим часом збирають комісію, щоб усе ж таки занести лосів до червоної книги.
Олександр цьогоріч ліцензію на відстрілювання лосів не купував. Каже, у нього їх лише 5 особин, тож полювати на них поки що не дозволятиме. Магда Краєв'яз, Володимир Самченко, Андрій Кузнєцов. Новини. Телеканал «Інтер». Загиблим бійцям АТО присвятили всеукраїнські турніри з рукопашного бою серед юнаків. За першість у столиці змагалися сотні спортсменів із 15 регіонів України. Що отримають переможці, розкаже Анастасія Старовойт. Розминка, відпрацювання прийомів і готовність зустрітися у двобої з суперником. Понад 400 юних спортсменів з усієї країни чекають на початок всеукраїнського турніру з рукопашного бою. Другий рік поспіль він присвячений пам'яті загиблих воїнів АТО. На сьогоднішній день в Україні якось стає на другий план війна, яка в дійсності йде, і про неї потрібно пам'ятати постійно. І потрібно пам'ятати про тих людей, які віддали своє життя за це. Серед учасників турніру – діти загиблих військовослужбовців. Шестирічний Максим приїхав перемагати, показує нам свій коронний прийом і пильно стежить за суперниками. Малыш, який ходив першим, коли флаг, там тільки перший пацан прийшов, це він, це мій суперник. Шанси перемогти у всіх однакові. Кожен з учасників змагається у своїй категорії. Турнір проходить в возрастних категоріях 10-11, 12-13 і 14-15 років. Соревнування проводяться по двом направленням – легкий і дозірований контакт. У кожного учасника для того, щоб стати победителем, буде около 4 поєдинків. Зі свого першого поєдинку Микита вийшов переможцем. Каже, присвячує свій бій воїнам АТО. Вірить у свої сили і понад усе хоче стати чемпіоном, адже багато працював задля цього. Дуже складні були тренування. Кожен день по утрам бігали, тренувалися к чемпіонату України. А ось цей борець переміг суперника просто одним ударом. Каже, його сили, як у всіх, просто вчителів більше. У мене дідусь раніше в поліції, так він працював. А папа теж рукопашним боєм раніше працював. Так я у їх вчуся. І у тренера теж. На додачу показує свій секретний прийом. Я іноді отак беру, пугаю, а він подумає, що я на нього нападаю, на встречного, а я його з руки після ноги вдарю. Та головне, за словами організаторів, показати юним спортсменам, що вони можуть стати гідною зміною захисників України. Найкраще – це показувати дітям, що правоохоронителі стоять перед ними, що правоохоронителі рядом з ними, що вони можуть спокійно йти служити, що це не щось абстрактне в телевізорі. Близько 20 переможців у кожній категорії стануть кандидатами до національної збірної та представлятимуть Україну на міжнародних змаганнях. Анастасія Старовойт, Сергій Ведмідь. Новини. Телеканал «Інтер». Важкі обладунки і запеклі бої. На Київщині відбувся фестиваль середньовічного бою «Шпорафест». Випробувати свої сили приїхали клуби з усієї України. Показали майстерність і світові чемпіони. Як усе було, дивіться самі. Перед початком турніру бійці допомагають один одному впоратися з обладунками. На бої налаштовані позитивно. Незважаючи на все, це вже, слава Богу, вид спорту у нас в Україні. Тому до цього заходу треба відноситися ще як і по-спортивному. Тобто спортивна поведінка, спортивна етика. Ну і, звичайно, ми бажаємо перемоги кожному з учасників. Ну, собі, в першу чергу. Так само позитивно і впевнено налаштований і ось цей учасник турніру. Андрій – чемпіон світу, член збірної України, яка торік виборола перше місце на чемпіонаті світу з історико-середньовічного бою в Барселоні. Тоді вперше за 8 років Україна здобула перемогу, обійшовши у фінальному поєдинку свого головного суперника – Росію. Для Андрія це вагомий здобуток. Це є історичне таке збагачення, це є витривалість, це є сила духу і... Для мене воно несе як і історичну цінність, так і фізичну. Організатори кажуть, фестиваль має свою мету. В першу чергу це повинно бути цікаво молодим людям, тому що це можливість зайняти це таке альтернативне дозвілля. Так, це травматичний спорт, але це краще, ніж, вибачте, скажу грубо, бухати і потім битися в барах. Ти вийшов, ти в обладунках. Ти розумієш, що ти можеш викластись фізично і ти можеш отримати ту порцію адреналіну, яку ти хочеш. А от зовсім юним глядачам більше до вподоби стріляти з лука. Лицарі їх не вражають. Наш фестиваль «Шпорафест». Не сильно. Нехлоске все. Найвидовищнішою частиною турніру стали масові бої.
Хоч усі учасники досвідчені і сильні, перемогу здобув історичний клуб із Тернополя. Та розслаблятися ніхто з учасників не планує. Попереду нові турніри та поєдинки. Анастасія Старовой, Даніель Косаковський. Новини. Телеканал «Інтер». Світ готується до найстрашнішого свята року – Геловіну. Європейці та американці прикрашають будинки, купують страхітливі костюми і потрошать гарбузи. Більше про це далі в сюжеті. Гарбузи, зомбі і граф Дракула. Геловін став одним із найкомерційніших свят у світі. Чи не в кожній країні щороку проходять тисячі костюмованих вечірок? Аналітики вже підрахували, лише цього року британці витратять на святкування 320 мільйонів фунтів. У центрі Лондона торгують масками та чудернацькими вбраннями нечисті вже 170 років. Angels Dress – один з найбільших магазинів карнавальних костюмів у Британії. Продажі ростуть рік у рік, і власники цього бізнесу отримують колосальні прибутки. Містер Енді Ендрю працює менеджером уже 18 років. Костюми вигадують, що жахливіші, а люди в них все смішніші. І це добре насправді. Наші відвідувачі хочуть повеселитися, побожеволіти, аби просто бути красивими і стильними цього дня. А чому б ні? Для наших покупців та й усіх британців це нагода чудово провести час, оскільки зараз ситуація в країні трохи похмура, особливо в політиці. Радіють святу і наймолодші британці. Увечері напередодні Геловіну діти розгулюють вулицями у маскарадних костюмах, стукають у двері будинків родичів і сусідів. А тоді вимагають грошей або ласощів за те, щоб нечиста сила покинула будинок. А дорослі ставлять біля будинків гарбузи і ріпи, щоб відлякати злих духів. З небаченим розмахом цей день відзначають у Сполучених Штатах. З нагоди свята американський президент Дональд Трамп запросив до Білого дому дітей журналістів. Тож до президента завітали Дарт Вейдер із «Зоряних воєн», жінка-кішка, принцеси і чарівниці. Трамп разом з прес-секретарем адміністрації Сарою Сандерс роздав малюкам солодощі. Лишенька, який страхітливий наряд. Ти хто? Повірити не можу, що в журналістів виходять такі прекрасні діти. Геловін відзначатимуть уже завтра, 31 жовтня. Тож як для дітей, так і для дорослих це привід розважитися і забути про всі проблеми. Анастасія Пшенична, новини, телеканал «Інтер». Кевін Спейсі зізнався у нетрадиційній орієнтації. На власній сторінці у Твіттері голівудський актор прокоментував звинувачення свого колеги Ентоні Репа у сексуальних домаганнях 30-річної давнини. Спейсі написав, що не пам'ятає такого, бо, ймовірно, був на підпитку, за що й попросив вибачення. Та принагідно заявив, що мав стосунки і з жінками, і з чоловіками, але віднині вирішив, цитую, «вести життя гея». Революційний костюм, що допоможе стати на ноги людям, прикутим до інвалідного візка, створили вчені з Каліфорнії. Цей роботизований екзоскелет може врятувати тисячі пацієнтів із травмами хребта, а також дітей із ДЦП. Клінічні випробування минули успішно. Перші кроки зробив американський журналіст, який 20 років не міг ходити. Поки що максимальна швидкість пересування у костюмі – 2 кілометри за годину, а заряду батареї вистачає на 4 години. Ну, а ми максимально швидко намагаємось зібрати для вас останні новини, тож наступна наша зустріч о 17:40. Легкого усім понеділка.